тобі вірний присягне. Україно, о, любанелько, тобі вірненько присягне. Так масштабно та урочисто в Україні відзначили День Соборності. 100 років тому, 22 січня, відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Урочисті заходи з нагоди 100-річчя Акту Злуки відбулися у Києві на Софіївській площі. Як все було, глядачі телеканалу «Твій Плюс» могли спостерігати наживо, адже наш телеканал транслював урочистості у прямому ефірі. Привітав українців тепло і щиро із Днем Соборності України президент Петро Порошенко. Акт Злуки – це є найвища точка української революції і визвольних змагань початку ХХ століття. Він став результатом величезних всенародних зусиль, праці і боротьби, що тривали століттями. Петро Порошенко також окреслив шляхи розвитку країни. Це передусім дорога до Євросоюзу, миру і добробуту задля успішного майбутнього країни. Час істини настав у 2014-му. Україна твердо ступила на шлях зміцнення своєї свободи, своєї незалежності. На шлях до Європейського Союзу, на шлях до НАТО. І щоб змусити нас зректися цього вибору, Москва анексувала Крим і спробувала роздробити нас на частини, аби легко проковтнути. І перед нами знову постала загроза втрати соборності і незалежності. Але ціною великих жертв, ціною великих зусиль українського народу ця загроза відведена.